місті, будь то велике місто чи маленьке містечко, завжди є особливі місця, якими пишаються його жителі. Місцем натхнення та релаксу для смілян стала Смілянська набережна. І сьогодні на ранкову каву до нас ми запросили Віктора Степановича Овчаренка, який сприяв багато тому, щоб ця набережна була в нашому місті. Тож, Віктор Степанович, я вітаю вас на нашому проєкті і вам слово. Розкажіть, будь ласка, як була створена набережна, що сприяло цьому? Дуже приємно бути в гостях в нашій центральній бібліотеці і скуштувати зранку смачну каву і поспілкуватися на ті теми, які дійсно потрібні, напевно, і люди хочуть почути і певні відповіді. Як з'явилася набережна? Перед цим всім у нас з'явився проєкт зони активного дитячого відпочинку «Галактика». Ще 5 років тому назад, коли ми активно займалися волонтерською діяльністю, ми займалися патріотичним вихованням дітей, я тоді звернув увагу на те, що в нашому місті, досить потужному місті, більше 50 тисяч жителів, у нас практично все те, що зв'язано з активним здоровим дитячим дозвіллям дітей, воно практично знищене. Чомусь так завелося, що бізнес, він відкривав ресторани, якісь розливайки, торгові центри, але все те, що зв'язано із дитячим відпочинком, воно руйнувалося, воно знищувалось і прийшло в великий занепад. Тобто практично, щоб просто прийти з маленькою дитиною десь відпочити, батьки вимушені були їхати в Черкаси. І це дійсно було досить великою проблемою для Сміли. Тому ми і розпочали роботу із створення такої зони відпочинку потужної. Ми знайшли інвесторів, які готові були фінансувати досить потужний проєкт. Ми його розбили на 3 етапи. І першим місцем, де ми його почали розвивати, це був Центральний парк. Тобто була домовлена, що да, ми розпочинаємо там активну цю частину розвитку, так як раніше, ще при радянських часах, в парку досить багато було розважальних для дітей і атракціонів, і різних елементів, де дійсно було приємно з дітками прийти відпочити. Але от на другому і на третьому етапі, звичайно, парк вже не був тим місцем, де можна було повноцінно його розвинути на потужний такий проєкт, тому що в тій частині парку, де ми були, місця було маловато, і нам в будь-якому випадку потрібно було переїжджати десь в інше місце. Тому було вибрано місце, це набережна, це та частинка, на жаль, на той час вона була більше схожа на смітник. Але, як варіант, нам було запропоновано це місце, і ми ще в позаминулому році ми розпочали його прибирати і готувати до більш такого масштабного проєкту. Але от якщо взяти по набережні, ми навіть самі не орієнтувалися на те, щоб створити такий на зразок парку, чи як зараз багато людей про це говорять. Тобто наша головна мета була, це знову ж таки, повторюсь, це дитячий відпочинок. І ми хотіли створити ті умови, щоб мами з маленькими дітками могли прийти і переміститися в таку казкову країну, де було б дійсно приємно і діткам, і мамам. Це дуже важливо було для нас, тому що, ще раз повторюсь, на той час набережна була як смітник, заросша бур'янами. Чого там? Коли ми почали прибирати, ми тільки з набережної вивезли те, що лежало на поверхності всякого сміття, це більше 10 камазів було вивезено звідти. Частину із річки витягували, звичайно. Тому от задача стояла створити казкову країну, куди було б дійсно приємно прийти дитині і провести якийсь певний час в такому активному, здоровому дозвіллі. Ми зробили перший крок, коли в позаминулому році ми трішки прибрали, почали там
обсаджувати квітами. Ми звернули на те увагу, що дійсно це цікаво людям. І навіть в той невеличкий крок, який ми ще в позаминулому році зробили, він був досить позитивний, скажімо так. І тоді ми вже вирішили робити більш масштабний проєкт, щоб він перетворився дійсно на таку гарну казку. І вже ми залучили і ландшафтних дизайнерів. Я особисто об'їздив декілька парків і в Україні. І найбільше досвіду я привіз, звичайно, це відвідуючи парк в Арабських Еміратах, в місті Дубаї, Miracle Garden. Це найбільший парк квітів у світі, де багато елементів, які зараз ви бачите на набережні, вони взяті якраз звідти. Звичайно, це досить невеличка тільки частина того, що можна було б реалізувати. Але це, знову-таки, повторюся, оцей крок, він уже дійсно більш потужний, більш масштабніший, він зроблений на набережні тільки перший крок. Але, я бачу, що і сміляни, і гості міста дуже так бурхливо зреагували на це, дуже їм подобається цей проєкт. Багато людей приходить відпочивати, і практично багато людей, які кожного дня приходять відпочивати. Ми намагалися створити ту атмосферу, щоб від самого маленького до самої людини похилого віку було комфортно там знаходитися. Комфортно, затишно, приємно. Саме головне – це ми виключили звідти алкоголь. Як один із елементів те, що певні категорії людей не зможуть відчувати себе комфортно, якщо там буде присутній алкоголь. І дійсно це дало свій позитивний плюс. Тому що не вживаючи там алкоголь, там немає ні п'яних якихось розбірок, скажімо так, ні п'яних. Взагалі, п'яні люди, це взагалі поведінка їхня, слова їхні, коли там знаходяться мами з маленькими дітьми. Та й не тільки мами, жодній людині неприємно чути якісь, скажімо, нецензурні вирази або взагалі якийсь негатив. Хочеться прийти, відпочити і отримати те на цій набережній, що ми всі сміляни там отримаємо. А це позитив, це захоплення, це, скажімо так, релакс неабиякий. Коли приходиш на цю набережну, з нею не хочеться йти. Хочеться відпочивати, хочеться насолоджуватися цими ароматами, хочеться бути там чим як побільше. Скажіть, будь ласка, а багато таких побутує в містян наших, так, в пересічних людей, думок, що це там якісь гроші відбиті з бюджету, щось, можливо, там не так використано. А скажіть, будь ласка, я думаю, що це буде всім цікаво, які ж кошти туди залучилися і як використовувалися? І взагалі, що під вашим проєктом, яке було фінансування і хто його фінансував? Щоб люди дійсно знали, як це робилося, як це є. Дійсно, це правда. Я теж багато бачу коментарів від різних людей, які намагаються свої думки висловити в цьому, що там набережна зроблена за бюджетні кошти, що там Віктор Овчаренко – це чиновник і тому подібне, який повинен був це зробити. Скажу чесно, от набережна – це напівсоціальний проєкт, напівпроєкт комерційний. Дійсно, утримання, реалізація цього проєкту і його утримування коштує великих коштів, скажімо так. Звичайно. Ще коли ми розпочали розробку проєкту, я звернувся до міської ради, до міського керівництва міста на той час. І запропонував, давайте разом це зробимо. Це будуть відпочивати всі люди, і жителі міста, і гості. І це потрібний такий проєкт, він може бути цікавий. Я показав, в якому вигляді він дійсно може бути. Ми вже розробили візуалізацію проєкту цього. Іначе ми отримали підтримку. Тому що ми робимо разом. Але, на жаль, як завжди в нас відбувається, не вийшло в нас повністю разом зробити цей проєкт. Але підтримку ми все-таки відчували, і
Кошти, це не зовсім, скажімо так, бюджетні, це кошти спеціального рахунку ЖКХ, були виділені на підхідні східці, які ведуть от до набережної, по яких ми спускаємося. Оце, оця частинка східці, це якраз були зроблені за кошти міста, за кошти спеціального фонду ЖКХ. Все остальне, що там було зроблено, це було зроблено за мої власні кошти. На жаль, так сталося, що я, щоб реалізувати повністю цей проєкт, я вимушений був продати спочатку свій автомобіль, потім квартиру в Черкасах. Свого часу ми вложили певні кошти в будівництво нового будинку. І коли от настав час вибору, або ми продовжуємо цей проєкт, або його не робимо, то я вимушений був продати цю квартиру, тому що інвестори, які спочатку нам давали можливість розвивати проєкт «Галактику» дитячого відпочинку, після того скандалу в парку, який відбувся, який нас, на жаль, ну, показали не зовсім з гарної сторони, що із-за розміщення галактики там з парка потікали і білочки, і птиця улетіла, і дерева почали сухнути. Ну, тобто вилили багато бруду на нашу сторону, і інвестор, на жаль, відмовився далі фінансувати цей проєкт. Тому в мене стояв вибір, або ми за власні кошти це робимо, і доводимо до якогось логічного завершення його. Або ми зупиняємо на певній стадії взагалі цей проєкт. Тому, да, дійсно, прийшлося зробити, і ми ще набралися кредитів. На жаль, до сих пір ми з ними ще не розрахувалися. Багато хто із смілян, я так дивлюся, можливо, це і не є жителі Сміли, які от, що це набережна, це створена для бізнесу. Я хочу підтвердити, да, на набережні є бізнес, є дитячий проєкт дитячого відпочинку «Галактика». І свого часу, знову таки повторюсь, коли ми його створювали, я ніколи не думав, що в когось взагалі підніметься там язик, що сказати погано про цей проєкт. Він вимушений, він потрібний дуже для нашого міста. Так, звичайно. Якщо взяти фінансову сторону, то, чесно, звичайно, мені було б набагато простіше фінансово і вигодніше поставити там черговий генделик із шашликами, пивом і горілкою і заробляти просто кошти на цьому. Не потрібно ні десятки тисяч тих квітів висаджувати, за ними доглядати, проводити різноманітні заходи, скільки ми і спортивних турнірів проводимо, і сміляни, творчих. Да. Сміляни ж знають. Цього не потрібно взагалі було б робити. Слова. Сміляни да. про це знають. І всі тому ще раз хочу сказати, бізнес є, це дитяче направлення, я рахую, що воно дуже потрібне. Ми не продаємо алкоголь, ми не заробляємо тих шалених коштів, які можна було б заробляти. Але це більше соціальний проєкт, дійсно, тому що ми намагаємося створити всі умови для нормального відпочинку. І от навіть дуже приємно, коли ми розпочали ще в минулому році проєкт «Дискотека для тих, кому за». Так. І він до сих пір, ми продовжуємо, кожні вихідні до нас приходять люди вже, дійсно, яким і за 50, а є що і за 80 років, і вони танцюють, вони спілкуються, і це дійсно дуже приємно. Я відчуваю, що з самого початку ми робили це для діток, а зараз уже наполовину це і для людей похилого віку. Тому, ну, от звідти кошти, які ще, на жаль, дійсно, ми навіть ще поки не розрахувалися з кредитами. Тому, коли зараз дуже багато задають питань, а коли далі будемо розвиватися, коли набережна стане ще більшою, я знову зараз звертаюся до міської ради, ми вже провели не одну нараду. Давайте, якщо робимо, то робимо спільно, тому що ну, один, звичайно, я не зможу розвивати повністю всю набережну. Це дуже великі кошти, щоб утримувати. Звичайно, да, це не в такому просто, вигляді. Це не просто і, скажімо, в матеріальному плані, не просто і фізично, тому що за цим всім треба доглядати, хто має хоч якийсь маленький участочок свій домашній і якісь має квіти, то знає, скільки це потрібно. Полити навіть їх, не то, що закупити там чи зробити з них якусь гарну локацію.
реакцію, навіть полити, обрізати там, якщо це троянди, наприклад. Підживлювати все, вони хворіють точно так само, пропадають їх. Зараз часи такі от в плані екології складні, тому що перепади температури. Погодні умови, які проходить злива, їх практично знищує, їм треба досить багато часу, щоб їх цим. Самі бетоні, вони ніжні, наскільки їх цим дощем поламає, заверне. І все, і вже воно не той вигляд має. А ми всі хочемо краси, всі хочемо насолоджуватися цією набережною, хочемо там відпочивати, і хочемо, щоб це стало місцем таким ще, мабуть, кращим, яким воно і є в нашому місці для релаксу, для відпочинку, для отої якоїсь, можливо, черпати наснагу там. От. Ну, добре, що такий час настав, що виникло питання з благоустрієм цієї набережної, і що все-таки зробилося дуже багато, і все-таки вона достойна в нас. І я хочу вас поздоровити із цією відзнакою європейською, яку ви отримали не так давно. Скажіть, будь ласка, пару слів про цю відзнаку. Дійсно, знаєте, от коли ми отримали цю відзнаку, багато людей запитували мене, а скільки ж ви коштів отримали? Тому що деякі люди думали, що це грант, що ми виграли якийсь грант, якісь кошти. На жаль, коштів ми жодної копійки не отримали. Це відзнака, це європейський, найбільший європейський конкурс, який визначає кращі проекти, реалізацію найкращих проєктів. І він складається з багатьох факторів. У нас з України було три проекти, які отримали відзнаки і нагороди. Це Маріуполь, Одеса і Сміла, от наша набережна. І от коли приїжджала комісія, оцінювальна комісія, на що вони звернули увагу? Тому що якщо взяти там і Маріуполь, і Одесу, це десятки мільйонів гривень були вложені в реалізацію їхніх проєктів. Це вони робилися за рахунок дійсно бюджетних коштів. Це міста-мільйонники, які можуть собі дозволити влити десятки мільйонів гривень в реалізацію цих проєктів. Наш проєкт, ми вложили в нього 1,5 мільйона гривень. І це незначні такі кошти. Ну, напевно, це перший раз на такому рівні засвітився проєкт з такою незначною сумою грошей. Якщо для них взяти, це 50 тисяч євро, і він отримав відзнаку. Це взагалі просто такого перший раз, напевно, на цьому рівні з такою невеличкою фінансовою частиною ми отримали нагороду. На що звернула дійсно комісія увагу? На соціальну значимість проєкту. Тому що, беремо Маріуполь, вони там, реставрація була кінотеатру. Да, він має якусь цінність історичну, вони його зробили, дійсно гарним, красивим. Але він як стояв, так він і продовжить стояти, як ходили туди там певна кількість людей, так вона і буде продовжити ходити. На набережну ж до реалізації нашого проєкту приходили тільки певні категорії людей, це там, і наркомани, і різні антисоціальні. Да. Після реалізації нашого проєкту, от тільки в минулому році ми прикидували орієнтовочну кількість людей, які прийшли, це більше 100 тисяч людей відвідували і відпочили на набережній. Тобто для нашого міста це дуже важливо. Тобто він змінив от саму значимість цього місця, тому що воно стало популярним для відпочинку багатьох людей і гостей міста. І сам підхід, ще в чому важливість нашого проєкту, в тому, що ми не, ну, він не так, що ти зробив і забув за нього, як, допустимо, відреставрували і все вже це. А він повинен кожного року все по-новому робити. Да. Практично все по-новому і кожного дня в сезон догляд за ним. Тому оця конкурсна комісія зважила всі ці можливості, і при врученні цієї нагороди було ще оголошено, що він найперспективніший проєкт, має величезні перспективи на розвиток, що це дійсно тільки перший крок, але при залученнях дійсно певних інвестицій він може розширитися і дійсно дійти до таких великих масштабів. На жаль,
із-за карантину ми не змогли бути присутніми на нагороді у Варшаві, в Королівському палаці, куди з'їжджаються дійсно з'їжджаються і інвестори потенційні, і архітектори вже європейського рівня. І була надія на тому, як нам і пояснювали, що кошти ви не отримаєте, але ви можете дійсно заключити якийсь договір з потенційними європейськими інвесторами, яких зацікавить цей проект, і вони захочуть його продовжити. Дуже часто таке відбувалося, що проект, якого є перспектива на розвиток, залучають інвесторів от європейського рівня. Але із-за карантину ми не змогли бути там присутніми. Нагороду передали на Київ, і ми вже ось не так давно ми отримали цю нагороду в будинку архітектора. Да, були присутні архітектори України, були розмови дійсно, і надіємося теж на їхню підтримку. Нам пообіцяли, що підтримують реалізацію цього проєкту, і саме головне – це почистити нашу річку, наше це водяне плесо. Занепадає, воно помирає практично, вже води дуже мало, можна її в брід перейти. І це, на жаль, от приходять і гості приїжджають, да, от вони милуються цією красою, яка там створена, але поглянувши на річку, дійсно трішки залишається такий неприємний осадок, тому що да, і зараз воно все затягнуте зеленим таким покривом. Да. Ще спека цьому сприяє. Це дуже добре, що в нашому місті розвинувся такий потужний проєкт. Тому що все ж таки у Смілян не так і багато місць для релаксу. Все ж таки не так багато є куди піти, не так багато є куди повезти гостей. Та й з дітьми немає так, де погуляти. Це дуже добре, що все-таки народився цей проєкт. Все-таки добре, що підтримали його, що вже хоч які там сили, скажімо, були не затрачені на нього, але це того варте. Віктор Степанович, а скажіть, будь ласка, сміляни знають вас в Смілі як людину з такою активною громадською позицією. Ви переймаєтеся долею міста, переймаєтеся тим, чим відбувається в місті. Ви не байдужі до цих подій. Не будемо зараз це все перечисляти, так? Сміляни вас знають добре і так. А я от що хочу вас запитати. А чи була в вашому житті книга, яка вплинула на вас, яка, знаєте, заложила якийсь отой такий потенціал і такі якісь думки вам на майбутнє, що тепер ви завдяки отому всьому, скажімо, багажу, здійснюєте якісь певні кроки в житті і реалізуєте ось ці свої проєкти? Скажу так, дійсно, самого маличку, от я сам народився і виріс в селі. Село Плескачівка, якраз біля Сміли. І самого маличку, ну, нашими розвагами це завжди були книги. Ми читали, ми постійно ходили в бібліотеку. І дуже багато цікавих книг було прочитано. Але, напевно, тією книгою, яка змінила мій світогляд на життя загалом, це, напевно, була книга Віктора Суворова «Акваріум». Це розвідник, ще який, він, до речі, якраз наш земляк, він сам з Черкас, і він був розвідником, розвідником головного розвідувального управління ще при радянських часах. І от в цій книзі він дуже багато написав, починаючи із свого дитинства і весь свій шлях до розвідника, скажімо так, міжнародного класу. І дуже багато цінних речей дійсно там написано. Я, до речі, рекомендую всім прочитати цю книгу, хто не читав. Дійсно, вона, якщо вдуматися і уважно читати, дуже багато корисного можна для життя взяти з цієї книги. Тому, да, дійсно, це книга Віктора Суворова «Акваріум». Віктор Степанович, а скажіть, будь ласка, якби ви могли приймати закони, який би ви закон прийняли або навпаки скасували? Цікаве запитання, дійсно. І я думаю, що в кожної людини, напевно, от є своє бачення, що він би міг би зробити і як би він поступив, дійсно, будучи на місці там наших парламентаріїв і тому подібне. От, ну, для мене, напевно, знаєте, от
створюючи, знову-таки, я хочу повернутися до нашого проєкту, тому що я сам на ньому вчуся. От багато знань потрібно отримати, щоб досягнути якогось певного результату. Я рахую, що ми дуже мало ще, от, ну, особисто я ще маю знань, щоб створити якийсь такий масштабний проєкт, перейти на більш високий рівень, але дуже активно в цьому навчаюся. І я спостерігаю, знову-таки, і за людьми, за батьками, за дітками, за вихованням їх. І от якщо взяти законодавство, то дійсно десь би я б, напевно, змінив би в тому підхід, що от є категорії людей, які можуть от прийти там, нашкодить, і вони, в принципі, не понесуть за це відповідальність. От, можливо, я хотів би, я змінити. Про це говорив неодноразово, що зробили якийсь, ну, нехороший, негідний вчинок. Ну, от як часто ми бачимо там і по парку, от прийшли там, взагалі, знищили статуї, да, там, побили щось, поламали. Тут, щоб дуже швидко і оперативно працювала вся система. Тобто затримали, зразу судове рішення і громадські роботи. Так, от в цьому направленні, ну, оцю категорію людей дійсно їх потрібно навчати. Навчати просто посварити, оштрафувати, ну так, мало дієво. І ми дивимося, от і в Америці, і в Європі дійсно є таке, що сіли за руль там навіть зірки там в нетверезому вигляді. Їм зразу приписують громадські роботи. І хоч ти зірка світового рівня, але ти береш ту мітлу і метеш. І ти не можеш наняти іншу людину, щоб за тебе, навіть заплативши, ти повинен сам це робити. Тому це було б дійсно дуже, напевно, дієво. За незначні такі порушення, але, ну, негарні вчинки, потрібно дійсно от громадськими виправними роботами це робити. Викорінювати зло. А роботи для в нашому місті хватить, я думаю, всім порушникам і тим, хто неправильно себе веде. І дійсно це був би такий позитивний, напевно, шлях і, ну, приучення до порядку, до певних гарних дій, скажімо так. От тут би я б дійсно, ну це так, якщо по-швидкому сказати, от тут би я оце поміняв би, тому що, на жаль, поки це не працює. Поки ми не бачимо ніяких зрушень і здвигів, то тобто є люди, які дійсно роблять багато негарних вчинків, але не несуть за це жодної відповідальності. Ну, це не тільки в нашому місті, це взагалі в нашій країні. Це взагалі по Україні. То, що роботи в нашій не тільки в місті вистачає, а й в країні взагалі. У нас ще роботи ще і кожного в себе, і в державі, і на вулицях на наших міст. Ще дуже-дуже нам далеко до ідеалів. Це те, що так по-швидкому. Звичайно, багато чого можна і змінити, але, знову-таки, в принципі, у нас нормальні закони. Їх потрібно тільки дотримуватись, виконувати і вести себе так, щоб, ну, не було соромно за свій прожитий шлях. Так. Віктор Степанович, а скажіть, будь ласка, а що найважливіше в вашому житті? Напевно, не тільки в моєму житті, а, знову-таки, в кожної людини в житті найважливіше – це те, який слід вона залишить після себе. От для мене дійсно важливо, що пройшовши певний шлях і оглянувшись назад, ти повинен подивитися, що ти зробив. І от коли тобі не соромно перед своїми дітьми, перед своїми рідними, що в тебе є певні досягнення в житті, що ти зробив дійсно щось корисне не тільки для себе, для своєї сім'ї, а загалом для і розвитку і міста, і своєї країни, для людей, тому що, ну, можна заробити там мільйон-два тих коштів і сидіти, обклавши ними, але не маючи поваги від людей, ну, це не те життя, яке, напевно, я думаю, слід прожити. Дійсно, от коли я читаю там відгуки, в книги відгуків, коли я дивлюся, ну, реакцію людей, я думаю, що оця вдячність людська, це є найважливіше в житті, що
ти зробив... Найважливіша оцінка діяльності, прожитого, зробленого, це і є. Життя нам дається один раз, і його можна прожити або так, або так, і або залишити свій позитивний шлях, або ж можна і негативний залишити. Ну, все-таки я думаю, що як би там не було, но коли закінчиться наш земний шлях, ми в будь-якому випадку будемо звітувати про нього. Мабуть, так. Мабуть, так. А чи вірите ви в Бога? Ну, в те, що дійсно є щось є над нами і керує всім цим процесом, це дійсно я вірую. Ну, чи є вищі сили, дійсно так. І те, що, як я і повторюся, що проживши наш земний шлях, ми будемо нести відповідальність за кожні наші дії, в це я теж вірю. Це однозначно щось є. Можливо, не в такому форматі, як це нам преподносить, скажімо так, там, церква, і... але те, що є вищі сили, і ми, от навіть те, що прописано там в Біблії, як треба себе вести, це дійсно, я вірю, що це створено, ну, вищими силами. До речі, а яку заповідь із 10 ви для себе вважаєте найголовнішою, найважливішою, можливо? Ну, знаєте, я не думаю, що оці 10 пунктів, які виписані, там щось є, напевно, одне важливіше, а одне ні. Це дійсно ті критерії виписані, і це воно вже ж сотня, то й тисячі років передаються. Да, вони тісно пов'язані. І я рахую, що якби кожна людина дотримувалася їх, то в нас зовсім би було б інше життя. Зовсім інше ставлення один до одного. Ну, і знову ж таки, у нас не було б ні війн, ні, ну, абсолютно нічого. І ну, це ж не просто так, і хтось створив. Це все дуже продумано. Звичайно, і нас вчить, як нам рухатись, як нам жити. Віктор Степанович, події 2013-2014 року змінили нас всіх. Події на Майдані, події на Сході, так, які розгорнулися, змінили нас всіх. Змінили відношення нас один до одного, до своєї країни, взагалі до життя. Я знаю, що ви були учасником подій на Майдані, знаю, що на Схід їздили нашої країни. А скажіть, будь ласка, а за що б ви віддали своє життя? Непросте запитання, звичайно. Іноді я часто задумаюсь над цим, і якраз найголовніше, напевно, це ті події на Майдані в 14-му році, лютий місяць. Я дуже часто згадую, а що мене змусило туди поїхати? Я не був ніколи політиць. Я не був жодного разу в жодній партії до того часу. До речі, можливо, хто і не знає цього, але до 2014 року я займався бізнесом, який був пов'язаний із Російською Федерацією. Але коли розпочалася війна, я це все закрив, перекреслив всі навіть плани якісь свої. Плани. І я поїхав дійсно на Майдан. Іноді зараз дійсно я задумаюся, що мене змусило. 20 лютого я був там, я був в самій гущі тих подій. І дійсно були моменти, які могли б завершити, скажімо так, мій земний шлях уже в 2014 році. І саме головне, напевно, це, що мене змусило, це дійсно справедливість. Справедливість по відношенню до українців, до самої держави. Я бачив, куди йде Україна із Януковичем, з його командою. І, на жаль, просто так дивитися на це неможливо було. І от коли там я один раз приїхав на Майдан, другий, третій, поспілкувавшись з людьми, дійсно от такими
людьми, в яких щось горіло всередині. Горіло за Україну, горіло за правду. Ти зрозумів, що оце твоє середовище, в якому ти повинен знаходитись. І вже коли розпочались перші вбивства на Майдані, я навіть не задумуючись, от я поїхав туди, щоб стати в ті ряди і захистити, в першу чергу, напевно, справедливість, честь і все те, що зв'язано із нашим майбутнім України. Так, свою родину і країну нашу. Да. Так. Але якщо взяти більш так звуженим, за що можна віддати життя, це дійсно, напевно, честь особиста і честь твоєї родини. Я не думаю, що да, можуть бути якісь речі, за які можна так віддавати найцінніше. Але є моменти, коли да, коли все це воно взаємозв'язано. Віктор Степанович, а що ви би побажали, що би порадили тим, хто нас сьогодні дивиться, слухає, бо наша програма йде вже до завершення? Ви знаєте, от хочу дійсно сказати всім. От я бачу багато людей, знову таки, які приходять, от вони бачать реалізацію нашого проєкту, і в кожного є якісь свої бачення. От десь щось вони по-іншому зробили. Але, напевно, якийсь є бар'єр, який заважає деяким людям зробити певні кроки в реалізації їхніх бачень. Чесно скажу, от я сам навіть не думав, ну не був на 100% впевнений, що наш проєкт може вдатися. І от коли я роздивлявся картинки і відео, я багато їх переглядував, того самого парку Miracle Garden в Дубаї, який знаходиться, ну, для мене було це щось таке незвичайне, що його неможливо реалізувати. Дійсно, коли я приїхав туди, от навіть на самому підході до цього парку, в тебе просто аж перехватує дух, коли ти бачиш от ці масштаби. Так. Да. Але от коли я почав розглядати їхні конструкції, заходити з інших сторін, тому що є красива сторона, є технічна сторона. Мене дуже цікавила сама технічна сторона, де я там замальовував, робив якісь позначки. Ну, ще для себе брали на замітки якісь. І я так подивився, що а нічого страшного і немає в цьому. Що це реально можна зробити, дійсно. Якщо дуже захотіти, то можна в космос полетіти. Так, як то кажуть, очі бояться, да, а руки да, роблять. Да. Тому, напевно, от я хочу, я знаю точно, що є дуже багато талановитих і дітей, і загалом, і дорослих, які по якихось причинах не можуть повністю реалізувати себе. Але, ну, дійсно хочу сказати, не зупиняйтеся. Нам дуже складно давався цей проєкт, але потрібно не здаватися. Саме головне. І так. Тоді дійсно успішні люди, які талановиті люди, вони тоді тільки тоді досягають якихось результатів. Нічого страшного немає в цьому. Треба впевнено йти до своєї мети, переступаючи через всі негаразди, які вони з'являються на твоєму шляху. Віктор Степанович, я вдячна вам за нашу розмову. Я вдячна вам за вашу оцю титанічну роботу, за те все, що приходиться вам пережити, відчути оті неприємні моменти, але ви на них не зважаєте, ви йдете вперед, ви працюєте, ви робите все, щоб наше місто стало кращим, заможнішим. І щоб ми ним гордилися, щоб нам було жити де в гарному місці і пишатися ним. А нашим користувачам, нашим слухачам сьогоднішнім я хочу побажати: цінуйте слова за зміст, людину за душу і вчинки, а кожен день за життя. Міняйте цей світ до кращого, дбайте про нього, бо ви в ньому живете. До побачення, до наступних зустрічей. А ранкову каву сьогодні провела Олена Нечипоренко.